Салам алейкум, Хайрулах Шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугуни». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, события уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +380 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. А это, в свою очередь, поможет нам продолжить работу на информационном фронте. А я рада представить гостя нашей студии. Юрій Костенко, народний депутат України 1-4-6 скликань, міністр охорони навколишнього середовища 1992-95-98 роках. Пане Юрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго здоров'я. Я наш эфир предлагаю начать со следующих новостей. Абсолютное большинство украинцев, 61%, считают, что Крым должен в будущем входить в состав Украины. Лишь 6% граждан Украины считают, что Крым должен входить в состав РФ, что на 4% меньше, чем тех, кто считает, что Крым должен быть независимым государством, государственным образованием. Таких 10%. Об этом свидетельствуют данные опроса фонда «Демократические инициативы» и Центра Разумкова. Сегодня в Киеве они провели пресс-конференцию с участием постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым, с участием лидера Крым, председателя Меджлиса Крымстарского народа Рифата Чубайрова и других спикеров. Наши журналисты подготовили небольшой сюжет с этого мероприятия, с этой пресс-конференции. Конференции я предлагаю вместе посмотреть. Крим має повернутися до України. Як показало загальнонаціональне опитування, таким політичне майбутнє Криму бачить 61% українців. На даний момент пан Микола. Дані надав фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Також експерти наголосили, що є тенденція зростання підтримки ідеї кримсько-татарської національно-територіальної автономії на рівні 57%. Зараз ми бачимо, що більшість підтримує цю ідею створення кримсько-татарської автономії і абсолютно позитивно сприймається закон про корінні народи. Законопроект про кримсько-татарську національно-територіальну автономію був підготовлений ще у 2017-2018 роках. Про це зазначив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубайров. Оцей законопроект є в офісі президента України. Я розумію, що пан президент має на увазі, і він про це, до речі, говорив в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконуємо цей заклик президента України, все буде добре. Кримська платформа є однією із стратегій деокупації, реінтеграції та ефективним механізмом повернення Криму до України. На цьому акцентував увагу постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Оскільки те, що Кримська платформа є майданчиком, на якому ми зможемо обговорювати з нашими міжнародними партнерами всі питання, пов'язані з окупацією Криму, і це відрізняє її від роботи в рамках міжнародних організацій, в рамках яких ми обговорюємо лише окремі питання. Це системна політика, це системний механізм роботи по деокупації та реінтеграції Криму. Установчий саміт Кримської платформи відбудеться вже 23 серпня. Свою участь у ній підтвердили 45 країн, серед яких і Ісландія, яка приєдналася до ініціативи сьогодні. Анастасія Шершень, Іслям Пінкаєв, АТР. А от сьогодні пройшла от така новина. Одна із стран в последний момент отказалась от участия в Крымской платформе. Она сделала это под давлением
Российской Федерации. Об этом сообщил секретарь РНБО Алексей Данилов. Цитирую. «У нас бешеное давление Российской Федерации. Был доклад наших разведок по этому вопросу. Поверьте, Россия работает по всему миру, чтобы помешать Украине провести такое мероприятие. Я могу констатировать, что есть по крайней мере одна страна, которая под давлением Российской Федерации в последний момент отказалась. Но это одна страна. Будем считать, что с остальными будет все хорошо». Конец цитаты. Пане Юрію, ви ожидали такого? Я, в принципі, не надаю такого важливого, аж надто важливого значення формальній кількості країн щодо Кримської платформи. Тут важливим є інше, що дійсно створюється міжнародний майданчик для того, щоб відпрацьовувати спільно позицію України у тих переговорах надзвичайно складних, які веде міжнародна спільнота із Російською Федерацією щодо повернення Україні її території, включно із автономією Криму. Але, ви знаєте, я, виходячи із цього коротенького репортажу щодо сьогоднішніх опитувань, вони дуже цікаві, я згадую інше. Що? Я згадую, так як я депутат і першого скликання, і багатьох інших скликань, загалом 5 скликань, я згадую дискусії, які велися в стінах українського парламенту, ще коли був проведений так званий референдум, коли Україна знаходилася в складі СРСР. Це в 91-му році, на початку 91-го року. І друга дискусія у стінах парламенту, коли обговорили ми закон про автономію Крим. І саме тоді була, як на мене, втрачена надзвичайно важлива річ в автономії Крим, як те, що це не має бути територіальна автономія, що це має бути саме автономія кримсько-татарського народу. Так. І я пам'ятаю, як на одній із зустрічей тоді вже президента Кравчука з представниками Народної Ради, це опозиційна меншість Верховної Ради України, до якої і я входив, ми із Ларисою Скорик, також депутат першого скликання, намагалися переконати Кравчука у тому, що саме автономія кримсько-татарського народу і буде гарантом того, що Крим залишиться у складі України попри будь-які політичні процеси, які там будуть відбуватися. І це, знаєте, були пророчі слова, тому що, як ви знаєте, потім був обраний Мішков, який одразу ж намагався повернути кримську автономію в склад Росії. Тоді це не вийшло. Тоді не вийшло, так. Але я просто кажу, що можна було ще на початках незалежної України питання автономії кримсько-татарського народу вирішити. І тоді не було б ні 2014 року із так званим новим референдумом, яким сьогодні козиряє Росія, хоча він проведений був абсолютно в порушенні української конституції, всіх законів і загалом всього міжнародного права. І багато іншого. Так що сьогодні Кримська платформа, повертаючись уже до того, що має відбутися днями, повинна дійсно чітко окреслити стратегію. І вона має починатися саме із внесення в Конституцію України вже зараз статусу кримської автономії, як автономія кримсько-татарського народу. От з цього і почнеться повернення Криму в українське правове поле і в українську державу. Без цього рішення, я хочу однозначно сказати, виходячи із свого політичного досвіду і міжнародного досвіду, саме без цієї норми і в Конституції України, і в законі про корінні народи, ми будемо постійно наштовхуватися на стіну, в тому числі і стіну непорозумінь з боку наших партнерів. А як це Туреччина, до речі. Так, Туреччина, так. Вона тут є нашим природним союзником надання автономії кримсько-татарському народу. Так, а як непосредственно прийняття цих законопроектів приблизить деокупацію Криму? От наш, к чому ми повинні апелювати? В першу чергу до того, що з'явиться нарешті суб'єкт з точки зору міжнародного права, з яким і треба вести подальші переговори влади української з тими, хто буде представляти півострів Крим.
це кримсько-татарський народ. Я кажу про юридичну площину. Да, я понимаю. І тоді набагато простіше буде вести діалог із міжнародною спільнотою, із Організацією Об'єднаних Націй, де кримсько-татарський народ, як суб'єкт права в кримській автономії, буде представлений уже відповідним голосом, відповідною позицією. Це, ще раз повторюю, все треба робити у річищі міжнародно-правової стратегії, і вона повинна починатися саме із кримсько-татарської автономії. Якщо знову будуть, я розумію, от щойно ви говорили про те, якийсь там шалений тиск Росія чинить, то, звичайно, вона буде чинити. А чому ми маємо звертати на ці всі тиски, ці всі провокації Росії? Росія – агресор. Для нас це абсолютно не аргумент, що там буде поговорити з цього приводу Росії. Аргументом є одне. А. Національний інтерес української держави. Б. Національний інтерес кримсько-татарського народу, який має один юридичне право називатися корінним народом автономії. Сейчас многие говорят, что одно из ошибок, которая была допущена в 90-х, это Будапештский меморандум. Когда нам, Великобритания, Соединенные Штаты Америки, Россия дали какие-то гарантии в обмен на ядерное оружие у нашей территориальной целостности. Это так? Это была роковая ошибка Украины? Я в той час опинився в епіцентрі всіх подій, пов'язаних із ядерним роззброєнням України. По-перше, очолював спеціальну робочу групу Верховної Ради, яка готувала всі рішення щодо ядерної зброї. По-друге, як уже міністр з 92-го року став першим головою державної делегації на переговорах щодо ядерного роззброєння і вів переговори як з Росією, так і з Сполученими Штатами Америки. І дуже детально знаю кожен крок, пов'язаний із втратою третього у світі ядерного потенціалу України. Два слова тільки скажу щодо того, щоб люди розуміли, що це таке було. В 91-му році після проголошення незалежності на території України, а відтак, згідно норм міжнародного права, ми стали власником цієї ядерної зброї, опинився третій у світі ядерний потенціал. Що це таке? Це більше 2500 стратегічних ядерних боєголовок, кожна із яких могла знищити таке величезне місто, як Нью-Йорк, наприклад. Це величезний флот стратегічної авіації. І це біля 4000 боєголовок тактичних і оперативно-тактичних ядерних озброєнь. До речі, в Криму Крим був перенасичений ядерною зброєю. Це Чорноморський флот, це ядерні міни, ядерні торпеди і система протиповітряної оборони і таке інше. І от саме втрата всього цього, не просто фізична втрата ядерного потенціалу, а втрата, яка полягала в тому, що Україна передала увесь цей потенціал потенційному агресору Росії. А рішення всі українського парламенту записували обов'язок для виконавчої влади знищувати ядерну зброю, а не передавати її комусь. Так. Оце в цьому і полягає злочин тодішнього керівництва української держави. Тому що порушено було закони, які приймала Верховна Рада. Тобто ядерна замість знищення передали Росії окупанту, нинішньому окупанту. Це перший момент. Тепер друге щодо гарантії безпеки. Ще у грудні 92-го року, після проголошення незалежності, заступник держсекретаря США Уізнер нашому послу в Вашингтоні, білорусу, передав ноту Державного департаменту для Кравчука, якою він стверджував, що ядерна зброя, навіть такий величезний обсяг її, не захистить Україну від російського агресора. Чому? Тому що Росія завжди на міжнародній арені виступала в ролі не просто агресора, вона не дотримувалася жодних зобов'язань, жодних договорів. Вона просто, знаєте, як ото казали, що бачу ціль і не бачу перешкоду. Це російська зовнішня політика. Тому в цьому сенсі заступник держсекретаря США був правий, що проти Росії воювати практично неможливо. Але він сказав, що ви можете ядерну зброю замінити на гарантії безпеки у вигляді входження в НАТО.
А це колективна система безпеки, да, яка гарантує сьогодні територіальну цілісність, суверенітет всім членам Європейського Союзу і членам НАТО. Тому ось був шлях заміни однієї системи противаги Росії ядерної зброї на систему НАТО. Так, але а що произошло, що ми остались і без ядерного оружия, і не в НАТО, і територія окупована? Радянський менталітет української влади. Він нікуди не дівся в ті часи. Бо фактично, якщо говорити про уряд 92-го року, я став міністром, нас було три представники опозиції. Я, академік Юхновський, перший віце-прем'єр-міністр, і реформатор Віктор Пензенек, який займався економічною реформою. Все. Оцей весь уряд. А все інше, як було радянським, так і залишилося. Весь уряд на чолі з Кравчуком, колишнім партійним функціонером. Влада на місцях здебільшого була представлена, крім чотирьох західних областей, радянським менталітетом. Більшість Верховної Ради, вона ж нікуди не ділася. Після проголошення незалежності залишилася не просто комуністична більшість, а конституційна комуністична більшість. І от якраз це стало гальмом для реалізації сценарію, коли Україна, поступово знищуючи ядерну зброю, входить у безпекову систему НАТО. Цей шлях Сполучені Штати Америки представили у вигляді вже цілісної стратегії Кравчуку у 93-му році в липні місяці, і це було передано українською парламентською делегацією у Вашингтоні. Суть цього шляху дуже чітка. Україна стає стратегічним партнером США. Україна отримує фінансову допомогу міжнародну у ядерному роззброєнні. Сполучені Штати Америки стають посередником у переговорах із Росією щодо умов знищення ядерної зброї України, саме знищення, да, а не передачі. Да, я розумію. І багато іншого. На превеликий жаль, в 93-му році Кравчук вчергове пішов на домовленості із комуністичною більшістю, урядом, і відмовився від пропозицій Сполучених Штатів Америки. І тепер по Будапешту і меморандуму. От ми к Будапештському меморандуму ще вернемося і про гарантії безпеки поговоримо. Я пропоную зараз підключити к нашому ефіру Дмитро Снегирьова, військового експерта, громадського активіста та співголову громадської ініціативи «Права справа». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитро, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Пане Дмитро, вот какой у меня к вам вопрос. Недавно президент Украины Зеленский в интервью заявил о том, что к 2035 году Украина должна построить большой флот. Насколько это реальные цифры к 2035 году построить большой флот? И что предусматривается под этим понятием большой флот? Ну, давайте почнемо, в принципі, цифри реальні, але якщо це не чергова корупційна схема, я поясню, про що йде мова. Свого часу в Україні був закладений, власне, перший есмінець, це проєкт Володимир Великий в місті Миколаєві. На його будівництво було виділено, він вже фактично 42% він готовий, було виділено приблизно 100 мільйонів доларів. Так от наразі цей проект фактично заморожений, натомість українською стороною розглядається питання закупівлі у Туреччини відповідно такого самого судна зразка, ну маєте на увазі есмінця, за суму приблизно 400 мільйонів доларів. Ви мені поясніть, а для чого нам закупати фактично у Туреччини судно, замість того, аби добудувати Володимира Великого, і, власне, це було б і дешевше, по-перше, і по-друге, ми б підтримали, власне, вітчизняну суднобудівельну галузь. Інше питання, що цей завод наразі знаходиться, мовиться, про власність проросійського олігарха Новінського, і дивне питання, що на РНБО не піднімається питання щодо націоналізації цього надважливого стратегічного підприємства для України. Тобто комплекс питань, інше питання, власне. Для мене не зрозуміло, чому ми для потреб, власне, прикордонної служби закупаємо катери у Франції. Причому закупаємо їх на 30% дорожче, ніж вітчизняний товаровиробник. Якщо наразі абстрагуватися від того, кому належить, власне, кузня на Рибальському, то, як на мене,
патріотичних, навіть і суто економічних міркувань, подібне оборонне замовлення треба було віддати все ж таки відповідно Кузьміно-Рибальському, а не прокручувати чергові, ну такі, скажімо, напівкримінальні оборудки. І це стосується декількох напрямків переоснащення українського військово-морського флоту. Єдиний позитив в цьому є, це спільна програма щодо будівництва, власне, катерів з Великою Британією. На цю програму буде виділено 1,8 мільярдів, відповідно, фунтів стерлингів. І буде побудоване нове підприємство, і, власне, і буде побудована інфраструктура. Але стоїть питання, чи це задовільнить, власне, потреби військово-морського флоту. Ті розмови, які точаться наразі про те, що Україна має будувати москітний флот, ну, по великому рахунку, це не стратегія розвитку, власне, українського флоту. Це тимчасова міра, як на мене, яка би мала знизити, власне, можливість військової ескалації як в Азовському, так і Чорному морі. Але перед тим, як говорити про переоснащення флоту і будівництво, власне, потужності, ми мали би закласти політичні підвалини. Йдеться про денонсацію договору від 2003 року, яким передбачається те, що Азовське море і Керченська протока є водами виключно України і Росії. От наявність цього договору блокує будь-які наміри української влади щодо розбудови власного флоту як в акваторії Азовського, так відповідно і Чорних морів. Так само не піднімається чомусь питання, навіть на Кримській платформі, щодо денонсації договору про перебування російського флоту в Криму. Як на мене, це був би практичний перший крок, який би засвідчив наміри української влади щодо деокупації цих територій. Натомість ми говоримо про те, що цей договір начебто тримає Російську Федерацію в юридичному полі і не дозволяє Російській Федерації. Далі три крапки. Мені не зовсім зрозуміло, що він не дозволяє, якщо Російська Федерація його вже денонсувала в односторонньому порядку, фактично визнавши Севастополь своєю військово-морською базою. Тобто, якщо ми говоримо про розбудову флота, то, на мою думку, треба спочатку закладати політичні підвалини наявності такого флоту і демонструвати політичну волю в моменті відстоювання національних інтересів щодо, власне, повернення окупованих територій. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Дякую за змістовну відповідь. Дмитро Снегирьов був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, громадський активіст та співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, возвращаюсь к предмету нашей дискуссии, к Будапештскому меморандуму и гарантиям национальной территориальной целостности Украины. Все же, как так, что теперь нам делать с этой Филькиной грамотой? Можем ли мы к ней апеллировать в переговорах с нашими партнерами уже Британии и Соединенными Штатами Америки? По-перше, Будапештський меморандум не Филькина грамота, а це юридично-правовий документ надзвичайно великої ваги, бо під ним стоять підписи голів держав, які взяли на себе юридичні зобов'язання. Те, що дехто це називає лише запевненням, а не гарантіями безпеки, це, знаєте, юридична дискусія. Головний чинник і вага цього документу підтверджені тим, що він є офіційним документом Організації Об'єднаних Націй. Це перше, що я хотів сказати. Друге, Будапештський меморандум з'явився під шаленим тиском більшості Верховної Ради України, яка не хотіла без юридично зобов'язуючих гарантій ухвалювати рішення щодо приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна, чого від Кравчука вимагала в першу чергу Росія. Навіть не Сполучені Штати Америки, а Росія. І саме під цим тиском нарешті Українське міністерство закордонних справ розпочало серйозні консультації із Сполученими Штатами Америки, з Росією, з Великобританією щодо того, яким має бути цей Будапештський меморандум. Те, що
знову ж таки, через надзвичайно велику компромісність Леоніда Макаровича Кравчука, я кажу дипломатично, знову ж таки не вдалося відстояти документ, який би був юридично зобов'язуючим, так як це зроблено було для Австрії після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки і СРСР гарантували Австрії недоторканність, територіальну цілісність в обмін на те, що вона не буде членом НАТО. І цей договір було проведено через національні парламенти трьох країн як ратифікація цього документу. Такої процедури щодо Будапешту не було. Але я ще раз повторюю, що під ним стоять підписи голів держав. І це не Фількіна грамота. Тепер по суті. Так, ну а що вони нам зараз дають? Наші території окупірні? Оце якраз я хочу сказати. По суті, чого Будапештський меморандум не використовує українська влада? Так. Це тема парламентського, до речі, дослідження. Там спеціальні творяться комісії, які повинні провести це дослідження, чому не активували Будапештський меморандум, коли Росія почала агресію проти України. Нагадаю, що відбулося. Тоді міністром закордонних справ в 2014 році після Революції Гідності був призначений Дещиця. І Дещиця, виходячи саме із норм Будапештського меморандуму, там є стаття щодо того, що країни, які гарантують Україні безпеку, повинні у випадку агресії проти України починати консультації і випрацьовувати спільну позицію. Так от Дещиця звернувся до США, до Британії із пропозицією провести консультації. Ці консультації відбулися у Франції, у Парижі, уже у після анексії Криму, одразу ж в березні місяці 2014 року. Але, як ви знаєте, там почалася президентська виборча кампанія, і був обраний президентом Петро Порошенко. На превеликий жаль, одразу ж відбулася зміна пошуку через механізм Будапештського меморандуму партнерів. Замість Британії і США за нормандським столом так званого переговору Франція, опинилася Франція і Німеччина. І от оце і є предметом дослідження спеціальної парламентської комісії, чого так відбулося. Я далі не хочу сюди занурюватися. І тим не менше, сьогодні вже є новий президент. Саме сьогодні президент Зеленський повинен їхати до Байдена із Будапештським меморандумом. І нагадати шановному пану президенту США про те, що пункт 5 зобов'язує США стати учасником не нормандського формату, а формату, який визначає Будапешт. Британія, Україна, США повинні сідати за один стіл не просто переговорів, а консультацій. О, зараз ми робимо Кримську платформу для чого? Так. Як майданчик для консультацій. Так же вона звучить. От точно так же Будапештський меморандум пан Зеленський повинен активувати і зробити майданчик консультаційний, де не ми самі будемо щось там про Путіну пропонувати, як він останнє інтерв'ю Зеленського, що з Путіним треба сідати за стіл переговорів. Так. Це найбільша помилка буде Зеленського стратегічна, якщо він сяде за стіл переговорів із Путіним. З Путіним ніхто ніколи не домовився. Я проходив переговори з російською делегацією щодо ядерного роззброєння, і коли я ставив питання, ви забрали у нас тактичну зброю навіть без нашого дозволу. Коли ви будете розраховуватися за ці матеріальні цінності? А хочу нагадати, матеріальних цінностей у ядерній зброї України було на 100 мільярдів доларів. Це вартість виробництва високозбагаченого урану і плутонію. Росія нам віддала за стратегічну зброю, знаєте скільки? На 1 мільярд доларів ядерного палива. 100 мільярдів забрала, один, будь ласка, компенсація, як вони казали. 99 в кармані. Так. Тому, якщо хтось піде на переговори тет на тет з Росією, то це не просто хрест на переговорах треба ставити. Це треба ставити хрест на всьому тому, що було досягнуто з допомогою міжнародної спільноти щодо протидії російській агресії, тих санкцій і всього іншого. Це як штрих. Отже, що треба починати візит Зеленського до Байдена із Будапештського меморандуму? Це єдиний документ, який ратифікований на найвищому рівні Організації Об'єднаних Націй, який має юридичну силу. Мінські процеси, все, що говориться, вони абсолютно
поза правовим полем України, поза Конституцією України. І друге, що я хотів би сказати про Будапештський меморандум. Два роки назад я брав участь у Італії в конференції щодо уроків ядерного роззброєння України. Захід визнає, що це уроки дуже важкі, тому що на такому роззброєнні, а вірніше, я це називаю ядерним роздяганням України, дійсно Україна, Росія не просто розв'язала собі руки щодо сьогоднішньої агресії, а Росія показала всьому світу, що Заходу не варто довіряти. От дивіться, вони гарантери України, але вони не виконують ніяких гарантій. Тому Північна Корея сьогодні не просто свою ядерну програму розвиває. Північна Корея сьогодні постачає нелегально ядерні матеріали для ядерної програми Ірану, зокрема. І бажаючих країн отримати ядерну зброю як найбільш ефективний засіб і протидії будь-якій агресії дуже багато стає. Тому Сполучені Штати Америки на цій конференції вустами одного із колишніх послів в Україні запитали мене, як представника України, а чого ваше керівництво не активує Будапештський меморандум? Ми ж вам даємо міжнародну допомогу, ми ж вам даємо кошти на підтримку Збройних сил. Чого це не робиться в межах Будапештського меморандуму і тих зобов'язань, які мають, в тому числі, США перед Україною? Оце питання я переадресовую нашому нинішньому президенту і рекомендую йому взяти Будапештський меморандум, самому прочитати його, а потім нагадати пану Байдену про їхні зобов'язання. Пане Юрію, а якщо ми предположимо, що збираються, активізуємо Будапештський меморандум, збираються консультації з участям України, Великобританії і Сполучених Штатів Америки. Чого ми можемо чекати по результатам цих консультацій? Що це може бути? Абсолютна зміна настроїв у так званому мертвому, як сьогодні сказала пані Меркель, після розмови з Путіним в форматі. Що я маю на увазі? Коли за позицією навіть нормандських переговорів, я мінський загалом не вважаю, це таке, що таке мінські переговори? Це розмовляй із терористами, з бойовиками. Да. Це називається мінські переговори. Нормандський хоч якось замаскований під міжнародно-правовий там діалог, а це абсолютно здача інтересів національних України. Так от, коли буде позиція на нормандському форматі не України, а трьох країн, Британія, США і Україна. Це зовсім інша вага. Для Меркель, чиї наступника, і для президента Франції Макрона. Тому ось що таке Будапештський меморандум. І я просто дивуюся, чому українська влада, український МЗС на кожній міжнародній трибуні не говорять про Будапештський меморандум і про те, що світ зобов'язаний виконувати норми Будапештського меморандуму, тому що там не просто підписи лише там трьох країн наших союзників, там за цим стоїть і Франція, і Німеччина. Я коли проводив переговори щодо ядерного... Китай стоїть за Будапештський меморандум. Ну, Китай, Франція, вони приєдналися, але я про інше хочу сказати. Коли я проводив переговори щодо ядерного роззброєння, в мене майже кожного дня були делегації з різних країн, більше європейських, і питали, як голову делегації, ну, ми готові вам все зробити, і економіку підняти, все, тільки рухайтеся шляхом до деярдизації України, тобто знищуйте ядерну зброю. Тому це не позиція тільки Британії і США. Це позиція і пані Меркель, ну, тодішнього канцлера, Коль був тоді канцлером, коли починалися переговори. І те ж саме стосується і президентів Франції. І якби український МЗС знав цю новітню історію України, в тому числі і цей процес, як він відбувався, я думаю, що він буде набагато ефективніше використовувати Будапештський меморандум. Я можу порекомендувати книжку «Історія ядерного роззброєння України», яка вийшла в 2015 році, як почалася агресія. Я зібрав усі архівні документи, які стосуються процесу ядерного роздягання України, і нехай вивчають можливості, які втратилися, і використовуючи цю історію, нехай озброюються новою позицією України щодо того, як треба вести і з ким треба вести переговори по деокупації і Криму, і України. Пане Юрію, сейчас от то соглашение, которое было заключено между Германией и США по вопросу Северного потока 2, сравнивают с Будапештским меморандумом, называют это соглашение Будапешт 2. Вы с этим согласны? Ну, Путін уже прокоментував ще гірше, він сказав, а яке саме відношення до нас?
Це були якісь там декларації. Вони не мають юридичної сили, і ми на це не реагуємо жодним чином. Про що б вони не домовилися? Хоча вони домовлялися на користь Росії, якщо говорити відверто. Тепер, чи наскільки це Будапешт 2, чи Мінськ 3, це покаже практика. Але я думаю, що ні, не буде навіть в лапках Будапешту 2. Чому? Тому що Росія має тут справу не з Україною, де вона впливала на позиції перших керівників, на парламентську більшість, на уряд. Сусіди і браті, як до сьогоднішнього дня повторює як мантру Путін. Вони будуть мати справу уже із незалежними державами, які керуються і національними інтересами, і інтересами Європейського Союзу. Наприклад, сьогодні ви знаєте, що в Європейському Союзі вже створилася дуже потужна опозиція діям Німеччини і, зокрема, пані Меркель щодо Північного потоку-2. Чому? Тому що це енергетична безпека вже Європейського Союзу, де членами на рівних правах є і Польща, і Прибалтійські республіки, і Чехія, і Словаччина, і інші. І не зважати на їхню позицію Європейський Союз не має права. Тим більше, що вже є рішення судове про те, що «Газпром» порушує умови продажу російського газу на європейський ринок. І «Північний потік-2» тим більше буде порушувати ці правила Європейського Союзу. Не Польщі, не Прибалтії, а Європейського Союзу. Тому однозначно можна стверджувати, що попереду у Німеччини ще дуже складна і довга боротьба і вже своїми колегами по Європейському Союзу за те, щоб російський газ по Північному потоку-2 почав постачатися на європейський ринок. Це юридична складова. А тепер політична складова. Байден надзвичайно досвідчений політик, ну, колоса, 50 років в політиці, причому на міжнародному рівні. Він же очолював у Сенаті комітету закордонних справах. До речі, Байден ще у 93-му році як голова комітету, проводив парламентські слухання в Сенаті щодо того, що український парламент відкинув пропозиції президента Кравчука щодо ратифікації одночасно договору «Старт» про скорочення стратегічних наступальних озброєнь і договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна країна. Ми тоді це повністю відкинули як те, що шкодить національним інтересам України. І от в США одразу підняли, ну, зрозуміло, з подачі Росії страшенний гвалт, що Україна відмовляється від зобов'язань щодо руху до без'ядерного статусу. Виступав заступник директора ЦРУ із цим питанням і на запитання Байдена, а що Україна порушила у плані відмови від свого майбутнього без'ядерного статусу? Той каже, так от Кравчук написав вже Бушу листа про те, що він зобов'язується знищити всі стратегічні озброєння за 7 років. На що Байден каже? А ви знаєте, скільки наші президенти підписували і листів, і міжнародних договорів, які Сенат і парламент, Конгрес відхилили. Тобто до тих пір, поки парламент не ратифікує, жоден міжнародно-правовий акт не вступає у силу. На запитання Байдена, а в Україні що інша практика ратифікації? Має право президент без парламенту вводити в дію міжнародні договори? Мабуть, ні, каже заступник директора ЦРУ. На що Байден тоді каже? Ну, то тоді Україна нічого не порушувала. Це просто як штрих до того, що таке Байден і його рівень. От, повертаючись до теми і ядерної зброї, і Будапештського меморандуму, і загалом безпеки, я хотів би наголосити на тому, виходячи з своєї практики. Це велика практика. Майже 30 років в політиці, депутат 5 скликань, 6 років міністр, голова двох переговорних процесів. Можу однозначно сказати, що позиція України, на превеликий жаль, найбільшою мірою була незрозуміла Заходу щодо своїх національних інтересів. І коли Захід, в тому числі США, були готові не просто підтримати Україні в процесі ядерного роззброєння, а ввести нас за ручку в НАТО за декілька років, Україна відмовилася. А тепер вона звинувачує там і Америку, і, до речі, і ту ж Німеччину у всіх гріхах.
першу чергу, це відповідальність української влади, яка ніколи не керувалася національним інтересом. І це продовжується 30 років. Дякую вам дуже, пане Юрію Чохсагу, у нас, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Спасибо за интересную беседу. Юрій Костенко, народний депутат України 1-го, 4-го, 6-го скликань, міністр охорони навколишнього середовища 1992-му, 95-му, 98-му роках. Ми, к сожалению, с вами сейчас прощаемся, ну, буквально на 4 минутки. Эфир телеканала АТР. Далее продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите самые актуальные, самые свежие новости. Сейчас я говорю «Дослармуз» и «Яйнлармузга». Де вам етемос, шымды украин тілінде заман информацион программасын серетмеге унутманас мұхберлерма сонки хаберлерна сізлерге азырлады. Атта учдаха қала көрушкенже.